Вітаю! Європа очима українця в ефірі ТТБ. Про подорожі, дослідження, молодь та можливості поговоримо сьогодні із Максимом Моцюком, студентом Української академії лідерства. Вітаю вас! Доброго дня! Максим, знаю, що студенти Української академії лідерства багато подорожують. Звичайно, адже ми пізнаємо Україну зсередини і також пізнаємо світ завдяки подорожам. Подорожуєте і Україною, і світом. Звичайно, для того, щоб більш детальніше зрозуміти, як працює Україна, як працюють кожні механізми в ній, як себе відчувають люди в тій чи іншій структурі, ми подорожуємо Україною. І для того, щоб будувати тут нову Україну, ми переймаємо досвід в іноземних колег. Розкажи про найбільші ваші мандрівки. Дві найбільші наші мандрівки – це була перша в листопаді в Ізраїль. Там ми досліджували, як країна за 60 років піднялася з піску до неймовірно чудового результату, який ми можемо зараз бачити. Друга найбільша мандрівка була досить недавно, буквально кілька днів тому вона закінчилась. Це була мандрівка Європою, і ми досліджували державотворчі органи Європи. Якщо говорити про Ізраїль, що ж все-таки повпливало на те, що країна настільки піднялася за такий відносно короткий термін? На мою думку, три основні компоненти Ізраїля – це віра, культура і релігія, які вони найбільше плекають. І завдяки цим трьом факторам люди взяли і почали робити. Вони просто керувалися гаслом «візьми, зроби». І кожен в тій чи іншій сфері докладав максимум зусиль, розуміючи, що це повпливає на розвиток країни, на її місце в світі і на її престиж. Тобто, можна сказати, що причиною успіху є самі люди? Звичайно, адже людина і взагалі феномен людини – це найбільша цінність. І тільки вона, завдяки їй, може розвиватися будь-яке суспільство, будь-яка країна і держава. Основна мета ваших мандрівок – вивчати. Звичайно, ми не подорожуємо для того, щоб бачити різні культурні центри, різні пам'ятки архітектури. Звичайно, це важливо, але в першу чергу ми досліджуємо. Якщо говорити про Україну, ми досліджуємо ті сфери, які вимагають розвитку. І ті сфери, які вже досягли розвитку, і яким чином вони досягли цього розвитку. Тобто ми досліджуємо, ми вивчаємо, ми плекаємо ідею того, що ми будемо кращими з кращих. Які це сфери, які ви вивчаєте в Україні, які потребують розвитку, які розвиваються? В першу чергу ми досліджуємо державотворчі органи, адже держава починається з того, що керівництво видає ті чи інші укази, котрі будуть впливати на життєдіяльність людей і на роботу людей взагалом. Тому ми в кожному місті, якщо в Україні, ми зустрічаємось з мерами міст, з їхніми заступниками, з міськими депутатами, з громадськими діячами, котрі розвивають сферу громадськості. Тобто немає якоїсь конкретної сфери, в яку ми тільки вливаємось. Ми вливаємось в всі сфери і стараємось в кожному місті досліджувати ту чи іншу сферу. Щодо поїздки в Європу, що там досліджували, в яких країнах були? Отже, наша академія відвідала 5 країн. Це є Польща, Австрія, Швейцарія, Франція і Бельгія. В першу чергу всі академії зібралися в Бельгії, саме в Брюсселі, де є Європарламент, де, в принципі, одні з найважливіших органів правління Європи. Ми зустрілися там, ми мали неймовірно важливу зустріч з Ребекою Хармс. Це політик, людина, яка просуває Україну на європейській арені, яка неодноразово була на Донбасі, вона була в Києві під час Євромайдану, і вона висловлює величезну підтримку в сторону України. Це була, як на мене, це була одна з найважливіших зустрічей, зустрітися з такою людиною і зрозуміти, чому вона хоче, щоб саме Україна досягла високого темпу розвитку. От, власне, чому? Через те, що людина вірить, що країна, яка пережила нелегкі сторінки історії, заслуговує бути членом Європейського Союзу, заслуговує, щоб люди жили
як найкраще, щоб міста, села, районні центри розвивалися, і країна, в принципі, має величезний потенціал до розвитку. Тобто вона вбачає якісь перспективи в Україні? Чому ж вона звернула свою увагу саме на нашу країну? Звичайно, вона бачить величезні перспективи, адже вона бачить людей, вона бачила нас, вона бачила наші такі запалені очі молоді, яка готова рухати цією країною, яка готова піднімати її і жити краще, а не шукати кращої долі за кордоном. Якщо говорити про інші країни, що ще такого цікавого там було і чому взагалі саме ці країни, саме Польща, Бельгія, Австрія, Швейцарія та Франція? Кожна країна, в принципі, цікава по-особливому, і кожна країна дає той чи інший досвід. Наприклад, особисто мене вразила Польща. В Польщі ми відвідали колишній концентраційний табір Аушвіц, де було знищено понад 6 мільйонів людей, в тому числі там були і українці, і поляки, і євреї. І це приклад того, як не потрібно робити. Ми в академії маємо три основних складових – це великі книги, великі вчителі і великий досвід. І саме Польща і цей колишній концентраційний табір стали для мене великим досвідом. Через те, що це великий досвід, як порушується цінність людини, як знищується людина заради якоїсь ідеї, заради незрозумілих цінностей і якоїсь чистоти. Власне, Польща, вона, в принципі, мабуть, серед всіх країн, які ви відвідали, є найбільш близькою до України. Звичайно, через те, що ми, по суті, і Польща, і Україна почали розвиватися в один період після розпаду Радянського Союзу. Проте Польща використовувала більш інноваційні інструменти розвитку країни. А в чому проблема України? Лише в цьому? Чи, можливо, якісь ще були фактори, чому ми розвиваємося повільніше? Я не можу сказати, що ми розвиваємося повільніше. Ми просто не помічаємо тих змін і того розвитку, який відбувається в нашій країні за буденними справами. Ми зациклюємося на дуже дрібних речах, таких як дороги, зарплати, але ми не бачимо щось ширше, що є навколо нас, звичайно. До прикладу. Наприклад, зараз є, всі ми знаємо, є така система закупівель «Прозоро». Це є дуже важливий інструмент для більш відкритого розподілу грошей, більш глибокого і зрозумілішого розподілу цих грошей, куди вони йдуть, і щоб кожен українець знав це. Проте ми не зважаємо на це, ми дуже переживаємо те, що в нас під під'їздом яма. Є така проблема. Повернемося знову до країн, які ви відвідали. Головна мета вашої поїздки? Головна мета нашої поїздки – це дослідити країни Європи і зрозуміти, як вдалося в них і що зробити, що вдалося в нас. Перейняти ті інструменти, зрозуміти своєрідну психологію людей, як вони відносяться до своєї країни, зрозуміти державних службовців, тих, хто творить цю державу, з якою мотивацією чи з якою ідеєю вони вкладають в державу, і зробити висновки, що нам зараз і в майбутньому потрібно зробити в Україні, які зусилля докласти і на що впливати більш глобальніше. Якщо говорити про ті країни, в яких ви були, чому саме ці країни, чому ви обрали саме їх? В першу чергу Брюссель, Бельгія – це країна, де знаходяться, по суті, основні ключові органи творення Європи, Євросоюзу. Наступне – це Швейцарія. Це, в принципі, цікава країна, яка славиться своїм статусом нейтральності. Нам було цікаво зрозуміти, чому вона славиться цим статусом нейтральності. Також в Швейцарії знаходяться дуже багато ключових органів, наприклад, ООН. Австрія. А якщо ви охарактеризували Швейцарію, що там, на вашу думку, є таке, що заслуговує варте уваги? Швейцарія взагалі дуже цікава країна. Перше те, що вона знаходиться в Європі, не входить в Євросоюз. І насправді я не зрозумів до кінця, чому саме вона не входить, чому вона відмовляється. Проте мені дуже став цікавий ритм життя взагалі європейців, і зокрема в Швейцарії, коли люди в другій годині дня виходять на пробіжку. Люди
не спішать, люди не біжать на роботу, люди йдуть спокійним темпом. Зранку вони перед роботою зустрічаються з друзями, йдуть на каву. І взагалі цікава країна тим відношенням людей до цієї країни. Люди її люблять, люди її поважають і плекають цінності цієї країни. І сплачують податки. Звичайно, бо будь-яка держава повинна функціонувати завдяки податкам. Завдяки тому, що люди працюють на державу. І тоді держава може повністю забезпечувати своїх громадян, допомагати їм і розвивати в іншій сфері. А коли люди ухиляються від податків, якими вони би не були, тоді держава не може в повній мірі надати той комфорт, який вона може. Ну, також відомо, що Швейцарія робить велику ставку на екологію. Так, звичайно, в Швейцарії, наприклад, елементарно крани в вбиральнях, вони розраховані, ти підставляєш руки, тоді тече вода. Тобто вони думають про майбутнє. Будь-яка країна Європи, яка розробляє екологічні системи, вона дивиться вперед, дивиться в майбутнє, через те, що, наприклад, люди, яким вже 50 плюс років, вони там через 40 років, через 30 років їх не буде, проте будуть їхні діти та внуки, яким далі жити в цій країні. І взагалі екологія – це дуже важлива тема в Європі, в будь-якій країні, не тільки в Швейцарії. В тих країнах, які ви були, так само? Звичайно. Велику увагу приділяють екології, збереженню навколишнього середовища. Чи є ця проблема в Україні? Так. Чому, наприклад, зараз ми бачимо, що в Європі люди переходять на електромобілі, через те, що вони є екологічно чистими. Чоловік цілий день поїздив по своїх справах, поставив машину на зарядку, можна так сказати, як телефон. Але коли ми їздимо на машинах і ми бачимо, що в центрі міста їде вантажівка, і вона, в принципі, її вихлопні гази навіть від однієї машини вже впливають на екологію, на зовнішнє середовище, на забруднення води. Наприклад, в будь-якій європейській країні ми можемо пити воду з-під крана. Через те, що в них система очистки зовсім інша, ніж в нас. Вони її не хлорують. Тобто в нас, в принципі, деякі люди не кип'ятять, не п'ють чай з води з-під крана, бо вони бояться, бо дуже великий вміст хлору. Проблема в чому? Проблема в людях чи проблема у, скажімо так, владі? Ну, хоча звинувачувати владу – це не найкращий варіант, треба починати з себе. Ну, все-таки такі глобальніші речі, які от стосуються, до прикладу, екології. Я не можу сказати проблема. Ми в академії замінили слово проблема викликом. Викликом є кожна людина. Адже, по суті, можна порівняти країну з стіною, цегляною стіною, де кожна людина відіграє роль цегли. І коли одна людина, по суті, випадає з тієї стіни, вже стіна починає рушитись. І я вважаю, що до розвитку кожної країни, до розвитку міста, села, громади долучається людина. І в першу чергу дуже важливо її розуміння, для чого вона це робить, її розуміння майбутнього, що це дасть в майбутньому, який це принесе результат. І наступне – це відношення інших людей до цієї людини. Якщо людина себе буде відчувати комфортно в колі людей, буде бачити однодумців, тоді вона буде рухатися далі. Тобто взаємодія між людьми. Звичайно. Продовжимо говорити про список країн, які ви відвідали. Наступне – це Австрія. Австрія є досить цікава країна своєю архітектурою. Як ми знаємо, також Австрії ми відвідали міську раду, де нам провели екскурсію міською радою. І саме там я зрозумів цінність архітектури. Архітектури кожної країни, архітектури міст і все, що оточує навколо нас. Бо дуже важливо те, що оточує нас, адже якщо в нас буде навколо все сіре, буденне, похмуре, в нас і буде світосприйняття таке. Ми будемо завантажені думками, ми будемо постійно думати про це. А коли держслужбовець в Австрії, він заходить в будівлю, який вже понад 250 років, він бачить цю велич колон, він бачить ці дзеркала, він сидить в зручному кріслі, тоді він може думати про країну, коли він має комфортні умови для роботи. Франція. Франція мене здивувала своєю освітою. Ми зустрічались з моїм товаришем, який проживає в Парижі. Він показував свій університет, де навчається. Це університет Марії Кюрі. Це також величезна структура,
величезне місце, де є зони відпочинку для студентів, зони харчування. Звичайно, це величезна будівля, дуже багато корпусів, але студент відчуває себе там комфортно. Мені дуже сподобалось те, що Франція орієнтована на студентів, що вона запрошує студентів на безкоштовне навчання. Вона пропонує студентам вчитися. Але безкоштовне навчання, воно за собою тягне те, що дійсно кожен студент має вчитися. Наскільки я знаю, якщо студент не виконує плану навчання, він не виконує те, що перед ним поставлено, ті цілі, він просто відраховується. Мені подобається те, що освіта доступна для всіх, але кожен має розуміння того, що потрібно працювати. Треба прикладати дуже багато зусиль. Незважаючи на безкоштовне навчання, є мотивація? Так, кожен студент зацікавлений, адже кожен студент знає, що якщо він буде показувати хороші успіхи в навчанні, хороший результат, різні агенції, різні компанії будуть шукати його. Через те, що я вважаю, що правильно, коли студентів запрошують на роботу, коли студентів шукають, тоді вони відчувають себе потрібними. І кожен студент, працюючи, сидячи в бібліотеці до ночі, вивчаючи різні терміни, теми, він знає, що це йому дійсно принесе великий результат в майбутньому. Добре, а зараз ми пропонуємо вам переглянути відео з поїздки, власне, про яку ми говоримо, студентів Української академії лідерства в Європі і, зокрема, нашого гостя сьогоднішнього Максима Мацюка. Отже, якщо говорити про розвиток країн, на які галузі передусім європейські держави ставлять ставку? В першу чергу вони ставлять ставку на розвиток IT-сфери, через те, що технології, в принципі, вони важливі в кожній сфері життєдіяльності. Наступне – це вони ставлять ставку на індустрію і, як на мене, сферу послуг. В поїздці ви зустрічалися з багатьма відомими, успішними людьми держави, так, країн. Що почерпнули із цих зустрічей, яка була взагалі мета знайомств? Мета знайомств була, в першу чергу, зрозуміти, як я вже казав, як вдалося здійснити таку мрію прекрасної країни для людей. І наступне – це зрозуміти, який вектор розвитку має бути в Україні. І куди нам рухатись, що очікують європейці від України, якою вони бачать, в принципі, подальшу її долю. Чи надихали вас ці люди, і якщо надихали, на що? Звичайно, надихали. Це кожна людина, з якою ми зустрічалися, це особлива людина, яка дивувала своєю відкритістю. До прикладу, які це були люди? Чим вони займалися? Як я вже казав, Ребекка Хармс, мер міста в Австрії, тобто, ми зустрічалися з тими людьми, які творять ті чи інші міста, творять ті чи інші держави. Вони надихали в першу чергу своєю відкритістю. В будь-яку установу, куди ми приходили, нам завжди були раді. Перше, що я завжди всюди помічав, це посмішка. Посмішка на обличчях людей, які постійно усміхаються, які відкриті до запитань. Також мене дуже так надихнула зустріч з Борисом Гудзяком. Це
дуже велика людина, якій я низько вклоняюсь, яка зробила багато для України, яка робить зараз багато для українців у Франції. І от люди, які вкладають різні речі, вкладають свою працю, час в розвиток різних сфер, вони самі по собі надихають. Коли вони, ти дивишся на них, а в очах ти бачиш блиск, ти бачиш якусь іскру до праці, коли людина хоче вкладати. Ми багато спілкувалися з різними людьми, і інколи наші зустрічі затягувались через наші питання, котрі ми задавали. І скільки би ми не задавали питань, ми постійно отримали відповіді. І деякі люди там, їх робочий день вже закінчувався, але вони продовжували давати відповідь, бо вони, в принципі, захоплені своєю роботою, і вони готові ділитися власним досвідом з нами. Що найважливіше від них ти для себе почерпнув? Найважливіше для себе я почерпнув... І від кого, якщо можна так? Я не можу сказати конкретно від кого, бо, в принципі, деякі люди говорили подібні речі, які там можна було об'єднати в одне. Наприклад? Наприклад, те, що кожна людина повинна мати цінності. Ми в академії маємо цінності, вони для нас і дуже важливими. Проте, більш глобальніше, я задумався про цінності кожної людини саме в Європі. Про цінності країни. Яка цінність головна в Європі? На твою думку? Як я вже казав, це цінність людини. І взагалі важливо цінності кожної людини, щоб цінності рухають кожною людиною. Вони заставляють її працювати над собою і позиціонувати себе в суспільстві. Також я зрозумів, що, як я вже казав, також держава залежить від кожного громадянина, що кожен повинен докладати свої зусилля. І зрозумів те, що має бути в кожної людини бажання працювати, бажання будувати країну і думати про майбутнє. От на твою думку, після поїздки, з'явилися думки з приводу того, чого не вистачає українцям? Дуже складно сказати, чого не вистачає українцям, адже я вважаю, що ми варті того, щоб вважатися частиною Європи, адже в нас є багато позитивних речей. І якщо дивитися, чого бракує, це, напевно, своєрідної мотивації до роботи. В людей, коли люди погрузли в сірих буднях, великої кількості якихось своєрідних викликів, вони забувають про те, що їх чекає майбутнє, про те, що варто працювати далі, що не варто зациклюватись на дрібних проблемах, а варто завжди рухатись до чогось більшого і очікувати чогось більшого. І орієнтувати свій погляд саме на великі речі. Проте не забувати, що великі речі завжди складаються з малого. А от щодо цінностей, чи справді, як говорив Богдан Гаврилишин, відомий українець, в Європі цінності всі направлені на якісь більш матеріальні речі, а в українців навпаки на духовні. І якраз, власне, цих духовних цінностей не вистачає в Європі, європейцям, яких їм у нас варто повчитися. Дуже складно це сказати через те, що для того, щоб кожна людина плекала духовні цінності, якісь культурні, вона має бути в першу чергу матеріально забезпечена. Тобто, коли людина не думає про те, що їй там не вистачає грошей на проїзд, вона зможе думати про духовне. І я думаю, що Європа, вона перейшла цей етап матеріальних цінностей. Вони, в принципі, є забезпеченими людьми, вони можуть дозволити собі багато речей. І вони думають про духовне. От, наприклад, коли ми були в Ізраїлі, там дійсно видно те, наскільки люди плекають віру, культуру і історію, наскільки для них це є цінністю, наскільки для них це важливо. І також в Європі для них цінністю є спілкування один з одним, комунікація між людьми, взаємоповага, повага до зовнішнього середовища. Тому я не вважаю, що Європа зациклена на матеріальних цінностях. На твою думку, які плюси та мінуси перебування в ЄС і чи варто Україні вступати до Європейського Союзу? Я вважаю, що варто. Проте це своєрідна формальність. Я вважаю, що варто, оскільки Європа, вона допомагає кожній країні розвиватися. Вона допомагає знаходити свій вектор розвитку і плекає ті чи інші галузі тої чи іншої країни. І вона допомагає більш зосередитись на них і сконцентруватися, що варто більше розвивати. Тобто Європа для України, я вважаю, буде ще одним своєрідним таким кроком для
довершення розвитку, досягнення своєрідної вершини. І ще одне з останніх запитань. Чи є у тебе особисто бажання виїхати з України? Напевно, це в мене бажання було десь до початку навчання в університеті. Бо я, в принципі, не знав, що робити далі, і вважав, що виїхати в Європу – це найпростіше. Ну, загалом в Америку, в Канаду, в Австралію. Виїхати за кордон простіше, ніж щось робити тут. Проте після навчання в університеті, навчання в академії, я розумію, що а якщо кожен вийде звідси, то що далі? Чи просто так я народився тут для того, щоб виїхати? Тому особисто я не планую виїжджати за кордон на постійне місце проживання. Можливо, в майбутньому я вийду на якесь стажування для того, щоб перейняти той чи інший досвід, для того, щоб його реалізувати тут. Я вважаю, що в Україні ми можемо реалізувати дуже багато речей. Проте ми повинні хотіти цього, ми повинні мати глибоке бажання для того, щоб це реалізувати. І все ж таки, якби довелося, яку з країн, які відвідав ти у цій поїздці, ти би обрав? Напевно, я би обрав Швейцарію. Вона мені найбільше по душі. Мені якось, будучи саме в Швейцарії, прогулюючись тими чи іншими вулицями, я себе відчував комфортно, я себе відчував спокійно. Проте в Швейцарію я би виїхав перейняти досвід, а не проживати. Добре, дякую за розмову. Максим Мацюк, студент Української академії лідерства, був сьогодні у студії. Ми розмовляли про подорожі, європейські країни та цінності. А ми з вами прощаємося. На все добре.